in že kiblet sky, чи мусиш то ведзець. Віта моє улюблене публічність. Це Шансен вже від зіншистих на каналі посвянцьованим проєктам криптовалютним, їх рецензам і аналізам. Ото отчинник нам в турим барзе ще голову аналізуєм проєкт Інжекти. В тим оцінку з межами сенс з фактами і з бадами. Цо кожен повинен ведець облицькайн Інжекти. Полєцям шистким прочитання тего і позостання. До кінця. Інформація сон барзо інтересонця і придатна. А вінц до цяла. Чим єста Інжекти? Інжекти – облицькайн першого позьому, на котором можна будовити високовідайне аплікація. Зостав запроектовані в цілю запевняння зреалізованих і прийжистої інфраструктури до хандлю активним довольного типу. Всюд зальот, в которых спільних цялбим віменець, кілька аменовіця. Блицькайн єст незвікле шибки потвердзяння блоку займує 1-1 секунди і єст базу таним не ніж, ніж 0-1 USD за провіція. Означа то, що можна латво творити аплікації фінансові, з яких може користатися дуже лічба ужитковників. Функція ланцюха блоку. Колейним лжечен, турен абсолютно кожен повинен ведеться, незалежно от того, чи єстеться початкуйним чи ужитковником. Цен функція ланцюха блоків в цілбом ще довести 6 головних з них аміновіця. Децентралізація. Інжекті Бецкайн опірася на засадах зілізація. Що то означає? Означає то цілковити брак централізованого зажадзяння і контролю. Якщо поведзями ти єстець ужитковником, маєш можливість посідання п'яний контроль над своїм активами і транзакціями. Ураз елімінує потреби у фіані з централізацієм посередників, то юж пщесність. Безпечність. Високий позім. Блескайн формі інжектів характеризує сен високим позіом, безпечність сектура є осінганим дзьонки в використанню протоколів криптографічних і механізмів. Запевнялися на поуфності з інтегральність і у віжитальних даних. Оскавельність. Є сторужниця і зальота інжектів Блицькайн. Як повідці, кожен в сперечності важливим аспектом інжектів Блицькайн є його здольність до скавельна і підтвердження дужих ільності транзакцій. Користається з технології вартості ту і розв'язання до пасивання замовець поза ланцюхи. Інжектів запевнені високі пустовиться і низьке опознання в хандлю, для того цей проєкт є перший. 4. Механік консенсусу. Блицькайн інжектів використовує алгоритм консенсусу, який запевнює спільність і безпечність сіті. Прикладом такого механізму може бути алгоритм Proof of Stake або POS. Любий видайний алгоритм. 5. Інтелігентні контракти. Блицькайн інжектів обслуговує інтелігентні контракти, які дозволяють заутомазуватися і виконувати транзакції без посреднього зауфання посредником. Для мене, як ужитковника і девелопера, інжектів отвара шеорики вяшлаш можливості утворення і хандлю ружним інструментами фінансовими на платформі проєкту. Окей, далі. Компатибельність. Блицькайн інжектів турего цілим є запевнення інтеракція і співпраці з іними платформами Блицькайн. Позволя то нам як трейдерам на достемп до ружних артикулів і плінності, які можуть бути репрезентовані в ружних сетях Блицькайн. Для чого девелопера виберен інжектів? Як вємі інжектів умовімля творення аплікація в ружних категоріях аміновіці, гелти, пожички, інструменти походні, ощадності, обезпечення і опція. Це він мотивує девелоперів до творення аплікації на інжектів. Істетні шерег зальота, о которых повинності ведзиться аміновіця. Безпечність – високий позір. Цю шокеди вдражу місяця пос опарта на тендермін. Єстесмі в п'ялній хроніні і тего для чего. І бранд інжектів єстесмі хроніні пшез групин зауфаних, вайдатор, которым уфайн в
відомця інституція на цілім світі. Унікальна комбінатильність не є хіба таємниця вже інжектів, є єдним з найбази компатибільних з відомцем місяцем Блюцхайм, таким як Етеріум, Цосмос і Соляна. Понадто посяду спарця для ІБЦ, дзьонки тему може мі латво пшінності аплікація Ктуре Майн, вбудовані до стем до всіх найпопулярніших активів мосту, вірочне і портфелі. Динамічно інтелігентні контракти. Маєш можливість користатися з модулу інтелігентних контрактів в новій генерації. У назві ЦОС ВАСМ Ктуре з колеї є в стані автоматично виконується посвятований Легікін в цілю творення в прадзиві зреалізованих аплікацій. Всіх те вимагає сон спальоння дзьонки єлістичних застовані нажоців програмістичних збудованими на РУС. Нові модулі WebSuite. Не є стан єдин особін, хто стане лапше тим проблем, де потребує пшіспшець своїн працен і бракує. Мі ружним аплікація, ктуре пшідатсон сен і скруцен дужен ільні з часу. Так він це зесплазайон сен тим терес. Узискай достемпу до відонцих модуля WebSuite спеціалізуєнцих сен в розвінзяних фінансових, таких як хандель, пожички, ощедності і вєлі інних, аби пшіспшець своїн працен дзянки ружнорідним аплікаціям. Висока плінність. Аби використати свій капітал так ефективно, як то тільки можливі, маєш можливість подлончення ушитковників до своїх аплікацій юж на старці. Посумовим це повіженче, повіше, неясне є статжек інжектів. Оферує спул зелене, середовіско плінності, ктуре є спіране через активності, сполечність і співпрацює з найбердзей реномованим інституціями фінансовими. Лерзанов. Інституціями фінансовими. Спільності для DeFi. Кожисти з єдного протоколу вартості ВАН зоптималізовані під контент-творження аплікація DeFi. Ктуре могун дочиться до колейного мільярда ужитковіку WebSuite. Інжектів то п'явши от порти на мєв боте Ліван з незвіклі шибками транзакціями і праві зіровими оплатами. Подсумовані. Інжектів Бецкайн то інтересонце проєкт, о ктуре муклі мувиться в нескольність. Ма он велі зальоти, ктуре не меже похвалить сен да жаден іний проєкт пшет ним. Істетно юж велі аплікації фінансових створженнях і на інжектів, а їх лічба все ж росте. Єстим певен же то до перу початок. Єстим певен же тен проєкт єст пшешності. Ма сильне зеспу, ктуре кожного дня улєпша інжектів. Сильне вспарце зе строні інвесторів і партнерів, ораз сильним сполежність програмістів, ктуже кожного дня будує щось нового.